25 жовтня ми з вами обиратимемо нову місцеву владу, тобто переобиратимемо мера міста, сільського чи селищного голову, а також депутатів у місцеві ради. Але цьогоріч вибори будуть особливими. По-перше, пройдуть вони за новим виборчим законодавством. По-друге, голосуватимемо ми під час пандемії. Отож, як проголосувати 25 жовтня безпечно та правильно? Обов'язковим атрибутом для голосування є паспорт. Цього року це ще й маска. Без захисних засобів вас на дільницю не впустять. У масці із паспортом перед входом у приміщення потрібно обробити руки дезінфектором. На вході вам виміряють температуру, а також запитають про самопочуття. Зняти маску можна лише для підтвердження особи. Якщо члени комісії, їм буде недостатньо ідентифікувати вас за очима і вашою зачіскою, відповідно, вони попросять вас зняти маску. Обов'язкова соціальна дистанція. Про безпечні 1,5 метри нагадуватиме розмітка на підлозі. Рекомендують взяти з собою ручку, аби знизити кількість торкань будь-яких предметів. Бажано не брати з собою на дільницю дітей. Під час видачі бюлетенів біля столу має знаходитись не більше 3 людей одночасно. І в середньому на виборчій дільниці буде 9 осіб виборців. Чому так? Тому що до кожної пари членів виборчих комісій, яка видає бюлетені і дає підписати виборцю виборчий список, максимальна кількість 3 людини. Виборців з ознаками застуди чи невисокою температурою на дільницю впустять. Утім, їм запропонують проголосувати у окремій кабіні. Якщо ж ви напередодні дня голосування отримали позитивний тест на ковід або ж знаходитесь на самоізоляції, повідомте про це виборчу комісію. Для цього потрібно до 20.00 23 жовтня подати заяву та довідку про стан здоров'я до дільничої виборчої комісії. Тоді у день голосування до вас прийдуть члени комісії у захисних засобах із пересувною виборчою скринькою та бюлетенем. Якщо, наприклад, ви знаходитесь на самоізоляції, то, звичайно, приходити в приміщення для голосування не варто, тому що можна отримати ще штраф за порушення правил самоізоляції в зв'язку з карантином. Вперше в історії України на місцевих виборах можна голосувати не за пропискою, як у радянські часи, а за місцем проживання. Для цього потрібно було змінити виборчу адресу. Подали десь близько 105 тисяч заяв про зміну виборчої адреси, але близько 5 тисяч було відмов з тих чи інших причин. Відбулися зміни і у бюлетенях. Тепер у них потрібно ставити не лише галочку чи хрестик, а й позначку «За партію», а також вписати номер обраного кандидата. У різних населених пунктах буде різна кількість бюлетенів. У більшості містах України їх буде 4. Мешканці Києва отримають 2, адже обиратимуть у столиці лише міського голову і депутатів Київради. Бюлетенів буде від 2 до 5. Тобто навіть в найменших населених пунктах буде громадянин голосувати і за місцеву раду сільську, селищну, і за кандидата на посаду сільського, селищного голови. Є випадки, коли виборці отримують 5, коли в місті утворюється районна в місті рада. Виборчі дільниці працюватимуть з 8 ранку до 8 вечора. Прийди на вибори 25 жовтня. Не дозволь іншим визначити своє майбутнє.